тут були двері до кімнати відпочинку учнів кадетського корпусу. Вони проводили там вечори за уроками, гаджетами, дзвінками до батьків. Відсутня стіна, відсутня підлога. Ну, ймовірніше за все, нижче там на підлозі, на ґрунті є воронка. Ймовірніше за все, сюди і прийшовся удар основний. А в сусідній кімнаті хлопці ночували. Бачите пошкоджені каркаси з ліжок даних учнів. Також на підлозі виявлено уламки від скла, уламки від облицювальних матеріалів, ковдри та інші речі. Гуртожиток кадетського корпусу рознесло бомбою 4 березня. Вихованців врятувало те, що раніше їх вивезли з навчального закладу. Бої біля нього розпочалися наступного дня після масштабного вторгнення рашистів. Кримінальне провадження правоохоронці відкрили ще на початку весни. Нині тут повторно працюють криміналісти, бо знадобилися додаткові дослідження. Для того, щоб ми могли оголосити підозру і вписати конкретно чим, звідки і ким це було здійснено, плюс конкретні пошкодження об'єкту, в тому числі сума збитків в українських гривнях, для цього необхідно експертиз, ряд експертиз, в тому числі і матеріально-технічні товарознавчі експертизи завданих збитків. Знову обстежують місцевість і сапери. Микола Миколаївич, що виявлено? Осколок. Подавив бомби. Кожен уламок стане доказом у справі про злочини рашистів. Усі елементи від вибухонебезпечних тих, що снарядів, які тут прилітали, бо це в якості тут бомба, да? Частини ми їх виявляємо, складаємо їх, ви бачите, там от сортувальний майданчик, от, визначаємо їх небезпечність і потім передаємо слідчим органам далі для описової частини, для того, щоб вони ці елементи попали в матеріали кримінальної справи. Найліпший помічник для вибухотехніків на таких об'єктах – службовий собака. Бельгійська вівчарка Олівер з рятувальниками 5-й рік. Він ховається від камери, тому що він не любить камеру, він не така, не особа, не публічна. Тому він ховається. Працювати він дуже любить. Раніше чотирилапий працював на Донбасі. По кількості виявлених він, я вам точно не можу сказати, бо що-то я не вів. Але залучались ми дуже доволі таки часто і знаходили і в транспорті, і в багажах, і в будинках знаходили. Цього разу на руїнах кадетського корпусу вдалося знайти залишок снаряду. Це руль стабілізатора, так званий стабілізатор, який на хвостовій частині ракети, авіаартснаряду може знаходитися. Ну, в даному випадку розміри і характерні ознаки його конструкції вказують, що це була, вірогідно, ракета, авіаракета або ракета великої потужності. Це, ну, якщо не «Іскандер», наприклад, то Х-31, Х-35. По прикордонних районах Сумщини росіяни гатять щодня. Вибухотехніки відзначають, що останнім часом все частіше трапляються сучасні види зброї. На території Сумської області неодноразово вже зафіксовані випадки, коли залучаються для обстрілів авіаударами, особливо авіаударами, боєприпаси сучасні російського виробництва 19-21 років, як я вже вказував, називається виріб ізділля С-305М. Це сучасна авіаційна ракета повітря-земля. Вона має електронні елементи, насичена електронікою, керована і доволі точна для ураження. Тим часом поліція разом із Службою безпеки та прокуратурою доводить до завершення кримінальні провадження за фактами порушення правил та звичаїв війни. З моменту деокупації районів Сумщини зафіксовано майже 8 сотень воєнних злочинів та оголошено 76 підозр учасникам звірств. Ще кілька командирам рашистів пред'явлені заочно. Командиру Кантемірівської дивізії полковнику Російської Федерації Журавльову. Це та кантемірівська дивізія, яка здійснила злочини Російської Федерації на території міста Суми, Сумського району і міста Тростянець. Заочно. Підозра направлена на сайт Російської Федерації. Кримінальне провадження буде направлено до суду, після чого спрямовано в Гаарський суд. Окрім цього, оголошена підозра Петруніну, коменданту міста Самара, підполковнику Російської Федерації
який вчиняв військові злочини стосовно наших сумських громадян в місті Конотоп. Правоохоронці впевнені, що в міжнародному суді нелюди отримають найсуворіше покарання. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».